Забезпечують кормом, допомагають притулкам для тварин, а ще евакуюють чотирилапих з гарячих точок України. Все це про роботу Центру допомоги тваринам координаційного штабу волонтерів Дніпра. Працюють тут з перших днів війни. Роботи, кажуть, вистачає. Як рятують пухнастих переселенців та чим можна допомогти волонтерам – далі в сюжеті. Приймають дзвінки, відвантажують та розвозять корм для тварин і допомагають прихисткам. Один з головних напрямків роботи в Центрі допомоги тваринам координаційного штабу волонтерів Дніпра – допомога переселенцям, які евакуювались разом зі своїми котиками та собачками. За смаколиками для своєї моркотухи прийшла переселенка з Донеччини Ганна Дубровська. Гуманітарна допомога для людей є, а тваринам вона також потрібна. Не всі ті коти їдять рибу або ще щось, вони звикли до корму. Інші не їдять, потрібно їм теж допомагати. Їх багато дуже, а багато дуже залишилося. У нас є кішка, звати її Аліса. От, Вайбер, здається, побачила онлайн форму реєстрації на поміч саме тварина. Заповнила і от сьогодні отримала. Щоб отримати ласощі для свого пухнастика, треба зареєструватись онлайн. В анкеті зазначити особисті дані, звідки приїхала та для кого корм. Волонтери кажуть, їжею допомагають небайдужі та колеги з різних країн. За час роботи видано понад 23 тонни корму. Це саме корм. Окрім того, здебільшого це гуманітарна допомога, яка йде з країн Європи, Польща, Бельгія, Німеччина, Франція. У нас це найбільше такі були. Також в нас є місцеві меценати, які за свій кошт викуповують і передають нам корм. Також в нас є домовленість з виробництвами, які віддають нам, наприклад, там свинячі кістки, шкіри і так далі. А ще волонтери штабу не проходять повз вуличних пухнастих, адже з початком війни кількість тих, кого покинули або хто залишився без господарів, росте з кожним днем. Так, наразі в зооцентрі з'явилися декілька пухнастих талісманів, які розрада для волонтерів. Якщо ми говоримо про гостю, це папуга, власниця якого поїхала до Європи, вона переселенка, не пам'ятаю звідки, але вона зараз знаходиться за кордоном і скоро має повернутися, аби забрати свого гошу додому. Це, наприклад, хом'як, його звуть Нагіц, і закривалася у зв'язку з війною клініка, де він був на утриманні, і ми вирішили, що йому буде краще з нами, у нас дуже любляча родина. Рятують пухнастих переселенців із різних куточків України. Волонтери штабу співпрацюють із прихистками для тварин. Здебільшого чотирилапим вже вдалося знайти нових турботливих господарів, як і байрактарчику. Йорку 5 місяців. Його на початку війни врятували з харківського розплідника. Перед маленьким не встояла волонтерка Кристина. Тепер він мешкає в її родині. У нього були ще братик і сестричка. Вони також живуть в моїй сім'ї, у бабушки, у тьоті. Вот. А этот достался именно нам. У него с рождения, из-за того, что они сидели там практически в одной коробке все, и там были и крупные собаки, и мелкие, и у него была сломана лапка буквально там в первые месяца его жизни. Лапка срослась неправильно, и он теперь у нас паралимпиец. Он на трьох лапках бігає. Ну, як би йому це не мішає. Роботи, кажуть волонтери, більше з кожним днем. Ще чимало притулків для тварин потребують ремонту та покращення умов для перетримки пухнастиків. Крім того, Центру допомоги тваринам потрібні корм та медикаменти для чотирилапих. А ще… Є такі, які в нас питають навіть, аби прийти погуляти з тваринами. Коли багато їх, їм не вистачає уваги, і тобто навіть така допомога посильна кожному. І навіть і дитина, яка може спілкуватись, це і психологічне розвантаження таке. І будівельні матеріали, що стосується саме будівництва у притулках, так, це регулярна у нас потреба. Тож, якщо бажаєте допомогти, звертайтесь у координаційний штаб волонтерів Дніпра. У телеграм-каналі зооцентру завжди актуальна інформація. Або ж телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Волонтери будуть вдячні за будь-яку допомогу. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».